Вітаю, слава Україні! Насамперед дякую Збройним силам України за спокійну ніч. Ми сьогодні символічно висаджуємо 360 плодових дерев в місті Івано-Франківську по різних локаціях. Зараз дякую за цю локацію, це біля стадіону «Рух», біля нашого хитрика. Ми зразу знаємо, що КП «Благоустрій» буде доглядати цей сад. Цей сад – це сад перемоги. Ми віримо в українську перемогу. Дякую франківцям, які сьогодні відгукнулися, вийшли посадити дерева в різних частинах міста Івано-Франківська. Вважаю, що сьогодні це є така символічний захід, і Франківську дуже потрібно нових зелених насаджень. Також, користуючись нагодою, черговий раз хочу попросити завтра, 7, 8, 9, максимально не бути в людних місцях, а максимально хто може виїхати, хто не може перебувати вдома. Основне бути подалі від вокзалу, від центру міста, тому прошу цього дотримуватися. Також наголошую про те, що сьогодні ми активно допомагаємо мешканцям Івано-Франківська, людям золотого віку, інвалідам першої і другої групи. Звертайтесь на вулиці Івана Франка, також у сільські ЦНАПи і отримайте допомогу. Ми надзвичайно розуміємо, що сьогодні всім важко і треба допомагати. Також інформація КП «Електротранс» якраз були сьогодні, прийняли рішення, що автобуси будуть їхати до кінцевої станції. Коли тривога, багато було звернень, все-таки порадилися і вирішили про те, що транспорт буде доїжджати до кінцевої, тим паче, що є проблеми з пальним і багато інших речей, тому з розумінням поставтеся теж до цієї новації. А так, я бажаю всім нам перемоги. 360 років відзначимо після перемоги. Ми всі любимо Івано-Франківськ, ми всі івано-франківці, незалежно хто звідки приїхав. І для нас дуже важливо любити своє місто. І сьогодні ця акція по посадці дерев плодових, вона засвідчує, що ми переможемо, все в нас буде добре. Слава Україні!